Причиною високої інфляції називають газову кризу. Уряд припускає можливість запровадження продуктових карток. За аналогом є підтримка. Та чи справді в цьому є необхідність і чи потрібні вони взагалі, з'ясовувала Аліна Околот. Інфляція, яку прогнозують цьогоріч економісти, може завдати неабиякого удару по найнезахищеніших українцям. Аби убезпечити від цього малозабезпечених, уряд ініціює запровадження продуктових карток. Насамперед, мають отримати підтримку найбільш уразливі та незахищені верстви населення. Це можуть бути і додаткові виплати для компенсації зростання цін і запровадження food stamps у системі Дія, так званих продуктових чеків, як це практикується у США. Варіанти будуть розглядатися. Ця система не схожа на продуктові картки колишнього СРСР або ті, які були в обігу в перші роки незалежності, адже вони видавалися не грошима, а передбачали отримання певного обсягу чітко вказаних продуктів, наголошують економісти. Це абсолютно не ті картки, які були в 90-х роках. Ну, тобто це є абсолютно різні речі. Весь світ на сьогоднішній момент шукає способи для того, щоб здешевити продукти харчування. Водночас експерти критикують ініціаторів впровадження карток за намір використовувати віртуальні рахунки на порталі Дія. Це взагалі дуже смішно. Чому? Тому що люди мало забезпечені. Ну, дай Бог, щоб вони мобілки прості мали за 500 гривень. Я вже не кажу про тих людей, які десь там в селі живуть, в райцентрах, там бабушки, дєдушки. Ну, це профанація. По-моєму, треба безумовно підтримувати соціально незахищених людей. От, ну, для цього є система пенсій. А ось опитані нами кияни по-різному оцінюють резонансну ініціативу владоможців. Чесно кажучи, я просто в шоці від цього. Ми повертаємось в 40-ві роки, в 30-ті. Ну там ж не всі, а там будуть тільки небезпечені, малобезпечені. Да. Це правильно. Та ні, взагалі вже. Ми опускаємося, наразі, ніже, не знаю. Українські економісти ідею запровадження продуктових карток обговорювали вже давно. Проте є й інші альтернативи знизити ціни на їжу. Від запровадження податкових пільг до збільшення соціальних виплат. У вас є альтернатива – або знижувати ціни для всіх, або допомагати бідним. А ті, хто можуть платити, хай платять повну ціну. Напевно, Україна піде по другому шляху. Так що я не вважаю, що це є якийсь спосіб розділити суспільство. За оцінками експертів, для запровадження продуктових карток доведеться витратити 50 мільярдів гривень. Сума немаленька, тому інші соціальні програми, можливо, доведеться урізати. Аліна Околот, Ірина Годнік, новини «Правда тут».